Снилося, щось задумав вищий небесний цар. І на гарячу землю знову прийшов кобзар. Здвинув шолома трохи, пил обтрусив з броні, вийняв з кишені каву, ту, що купив мені. Слухай, ну як тут справи? Крій вночі важким? Битися, бачу, треба, бо розумію з ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у нас в тилу? Все як завжди, Тарасе. Зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори. Гетьмани знову б'ються, квапляться догори. Кожен собі потрохи тягне на свій город. Долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось вибирає битву, інші йдуть в шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним і рже. Дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже. Досі не бачать правди, досі шукають зло. Мов півтора століття начебто не було. Вибач, Тарасе, поки троще не все як лід. Чили, не зрозуміли, люди твій заповіт. Та згартували трохи, покидьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай! Кобзар тихенько жестом мене спинив. Хлопче, ти сам я бачу дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось береже цю землю, хтось в ній посіє хліб, хтось нагодує слабших, ким вони не були б. Вийди із диму сонце, звійти вночі зоря. В кожній хвилині буде дещо від кобзаря. Душі, тримайте разом. Розум, тягніть з юрби. Іти до гори не важко тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі мед. І закрутивши вуса, взявся за кулемець.